Доброго ранку. Повертаємося до нашого ефіру вже на селі. У товаристві наших ранкових гостей маємо дуже хорошу нагоду для спілкування. Як сьогодні говорили на початку ефіру, наші закарпатські театрали, артисти Закарпатського облмуздрамтеатру їздили на гастролі до Парижа і показували свою творчість у французькій столиці. Сьогодні маємо гарну нагоду про це поспілкуватися. Ви ще приїхали до нас свіжими враженнями, бо це трапилося от-от, і можна говорити, так мовити, по свіжих слідах. А насамперед про ту виставу, яку ви показували, «Круті віражі», п'єса за французьким походженням. Як виникла ця ініціатива показати її там? Хочеться насамперед запитати вас, пане Степане, ви граєте головну роль, дві ролі у цій виставі, то як воно грати французьку п'єсу у Франції? Ну, це почалося з фестивалю, який проходив у нас під світом Сакури. І у нас було багато гостей, приїжджали київляни, багато театрів були. І на цьому фестивалі була присутня Вероніка Переверзєва. Вона передивилась наші вистави і запропонувала нам з виставою «Круті віражі» поїхати в Париж. Ми, звичайно, сказали так, звичайно, без проблем. Трошки скептично до цього віднеслися, але вона, в принципі, так, скажімо, насіла на нас. І ми почали готуватися, почалися технічні моменти запрошення, підтвердження і так далі, і так далі. І я вважаю, що нам неймовірно пощастило, поталанило попасти до Парижу і зіграти там, власне, не просто походити, погуляти по Парижу, як туристами, да? а працювати на Монмартрі. Це про це мріють багато театрів, щоб попасти туди і зіграти там. От. І, власне, ця п'єса «Круті віражі» писалася для Ален Делона і його доньки. Ух ти! І було нам сказано, що офіційно запросили Ален Делона на цю виставу. От. І ми сподівалися, він дав підтвердження, що він буде йому цікаво. Але так сталося, що в цей момент, коли ми приїхали туди на гастролі, помер відомий співак Шарль Азнаур. От. І тому нам сказали, коли ми вже були в Парижі, що Ален Делона не буде на виставі. Шкода, звичайно, але нічого. Але тим не менше, є така тенденція в театрі, навіть якщо приходить один глядач, то вистава здійснюється. Є ще ціла глядацька зала. Я лише зазначу, сьогодні ми спілкуємося із Степаном Барабашем, заслуженим артистом України, а також заслуженим артистом України Михайлом Фіщенком, постановником цієї вистави, режисером-постановником. Мені хочеться запитати якраз про аудиторію, якщо ми вже про це встигли говорити. Франція, столиця, театр «Ла Таланте» на Монмартрі. Який був глядач? Тому що вистава показується українською мовою. Чи була частка діаспори, людей, які можуть сповно розуміти цю виставу? Тож яким був цей глядач? Ну, звісно, ми розраховували, що буде українська діаспора, і вона була присутня на цій виставі. Слід зазначити, що навіть ми грали двічі, два дні грали. Ми грали 5 і 6, і 6 ми навіть не змогли всіх вмістити, всіх бажаючих глядачів. Але були і французи, і для нас це було найвідповідальнішим таким моментом. Вистава, п'єса грається на своїй батьківщині фактично. У нас було технічне вирішення, ми зробили тітри французькою мовою. За це ми вдячні людям, які нам допомагали це зробити. Перекладачу, який робив ці тітри, Вікторії її звати, прізвище зараз згадаю. І Олексій Артемів, який вирішив цю проблему в технічному плані, скажімо так. Так що ми грали як на французів, так і на українців. Українці нам дуже дякували за те, що мали змогу подивитися виставу рідною мовою, якої спілкування бракує. Їм бракує там від носіїв власне рідної мови. Гарний прийом, багато квітів, вони відпускали зі сцени, дуже приємно було. І власне діаспорці запрошують, ой, приїжджайте. Вони думають, що це так легко. Приїхав, поїхав. Ми говоримо, робіть запрошення, ми будемо їздити. У нас є що показати. Ви поїхали компактною делегацією, якщо не помиляюся, у вас було четверо людей. Дар'я Горшкова, з якою ви граєте у виставі, власне, ви і керівник театру, директор Василь Мирюхнич. Ну, ще звук і світло. От бачите, я про технічну команду якраз і призабув. Як такої компактної команди вдалося, певно, вам довелося хоча б частину декорації з собою взяти реквізиту? Ну, звісно, ми взяли в основному реквізит, костюми, невеличкі елементи оформлення, а в принципі ми вдячні художньому керівництву театру «Ла Таланте», яке допомогло нам там підібрати сценічне оформлення, сценографію самої вистави.
І ми впоралися. Технічні служби театру «Ла Талант», ми теж там дякуємо. Там ми отримали величезну підтримку, розуміння, співпрацю. Ми дуже задоволені. Якраз бачимо зараз на екрані світлини, насамперед подорож до Франції. Це подорож, якщо вже перебуваєш у Парижі, то справді хочеться побачити і різні місцини. Власне, окрім від творчої діяльності професійної, що вдалося вам побачити? Ви побували у Луврі, бачимо. Ми побували в Луврі, дивіться, це на подвір'ї Лувру. Ми так несподівано знайшли отакий парусник з жовто-блакитними вітрилами. Нам було приємно, ми почали фотографуватися, запускати цей. В Луврі Джаконда, Венера Мілоська, бачили, були в Нотр-Дам-де-Парі, Ейфелева вежа. Ну, так. Що встигли, то відвідали. Самі такі основні визначні місця. До речі, це театр власне, з фасаду. Дуже цікава назва «Ла Таланте». Власне, ви говорили про те, що мати нагоду грати на Монмартрі – це дуже, справді, високий шанс. Якщо ми говоримо про якраз гастролі театру, часто театр виїздить в сусідні міста, їздить до столиці традиційно щорічно. Але така нагода – це вперше за всю історію театру, і це дуже значимо для вашого колективу. За історію нашого театру – це вперше. І, звичайно, можу так сказати, ми попадемо в історію цією поїздкою, що приємно. Ну, тішить душу, тому що, ну ви ж розумієте, зараз в наш час можна купити путівку і поїхати, і подивитись. Сам факт того, що люди чекають роками, щоб попасти туди, щоб домовитись там, щоб зіграти в Парижі на Монмартрі. Але я говорю ще раз, нам дуже пощастило. Дуже пощастило і сподіваюсь, ми запросили, до речі, їх до нас на фестиваль весною, вони приїдуть. І я гадаю, ми будемо підтримувати тісні дружні стосунки з ними. І скоріше за все, що зараз вже в наш час ми можемо мати таку змогу поїхати. І, власне, сам фестиваль «Під світом Сакури» – це такий фестиваль дружніх колективів, які і знайомляться на фестивалі, але які вже добре товаришують між собою. А чи очікуєте ви, що зросте інтерес до цієї постановки вже тут? Ви повернулися. Це дуже хороша реклама і піар для вистави, яку показали у Франції. Чи є у вас очікування, що глядача буде тепер більше, тому що ця вистава показується регулярно? Мені про це відомо. Сподіваємося на це, але, в принципі, для нас важливо те, що відбувся цей факт, поїздка до Парижу, і це надає такої впевненості у собі, в тому, що ти робиш. Було хвилювання в Парижі, Париж, глядачі там, ну, там важко чимось здивувати в Парижі, власне, але ми пройшли на дуже солідному, дуже, можна сказати, високому рівні, нас приймали, нам аплодували, нам кричали «Браво!». І це додає такої впевненості. Відбувся такий от нібито от тест випробування на нашу професійну спроможність, скажімо так. А от чи трапилась така зміна обстановки, тому що варто зазначити важливий нюанс. В Ужгороді це вистава на малій сцені. Як ви грали її там? Якою була якраз навіть сама обстановка, в якій вам доводилося грати? Тому що вистава на малій сцені, перенести її на основну, на традиційний зал, справді непросто. І може втратитися цей ефект. Як це було там? А якраз нічого такого не відбувалося. Це камерний театр, це комерційний театр. Там глядач сказала до 100 місць. От, в принципі, все нібито відповідало нашим стандартам, вимогам нашої малої сцени. І в цьому плані нам було дуже просто і легко. А врешті-решт, навіть якщо б це вона була більша сцена, декорацією, світлом звужується і, в принципі, ефект той же. І єдине, що, от, скажімо, на малих сценах специфічне, це відстань між глядачем і акторами. І, власне, в цьому і полягає цей ефект малої сцени, коли ти контактуєш з глядачем, коли оця енергетика тут крутиться і дуже близько, ти в півтора метрах двох від глядача, фальш не проходить, і в тому ефект малої сцени. Глядач ніби в 3D знаходиться так. Тут, як кажуть, перед тобою дихає. Таке автор. Враження, що він приймає участь у цій виставі. Я вам зізнаюся, коли бачив першу виставу на малій сцені, це був «Спадкоємець», то якраз ефект цих емоцій, я бачив люди, які поряд плачуть, тому що ці емоції на обличчях акторів траплялися за метр буквально від них. От мені хочеться запитати, цінності, які відбуваються у французьких п'єсах, наскільки вони близькі нашому глядачеві? От траплявся такий збіг обставин, що дві вистави поспіль, які виставили, були французького походження. Це «Спадкоємець» і
круті віражі, і там проблема покинутих дітей. Як ці цінності, як ця проблематика і питання близькі нашому глядачеві? Мені здається, що ця проблематика, вона всесвітнього такого значення, всесвітнього масштабу, і над цим варто і замислитися, і над цим варто і працювати, і ставити на цьому акценти. Треба чим більше привернути увагу загальної спільноти до цієї проблеми. Це актуально і у Франції, це актуально і в Америці, це актуально і в Японії. І... Вічна проблема, а це і діти. Так. Це абсолютно для всіх народів присутнє, так що треба про це розказувати, показувати і вирішувати цю проблему врешті-решт. І, власне, хочу додати, що ця вистава є трагікомедією. Власне, у такій легкій, десь, здавалось би, жартівливій формі показується дуже серйозне питання. І круті віражі справді у виставі є крутими, і ти до кінця не знаєш, як розкрутиться сюжет. Вам дякуємо за ранковий візит. Дякую вам. За те, що наживо поділилися враженнями буквально от-от, коли повернулися з Парижа. Нагадаю, що у нашій студії був Михайло Фіщенко, заслужений артист України, режисер-постановник вистави «Круті віражі», а також Степан Барабаш, заслужений артист України, людина, що зіграла головну роль у цій постановці. Наш ефір триває, у нас попереду рубрика «Слово дня». Цього разу наші колеги із редакції програм «Румунської мови» запрошують вас до Солотвина, де нещодавно відбулося свято рідної мови. Незвичайні цікаві конкурси, вікторини, а також різні розвиваючі заходи відбувалися саме там. Що вдалося побачити нашим колегам? Давайте подивимось.